Тернопільщина попрощалася із військовим лікарем. Михайло Стасів прослужив більше року в зоні АТО, був військовим хірургом. На передову пішов добровольцем, пройшов Дебальцеве та інші гарячі точки. Був серед перших медиків, яким довелося налагодити лікарську хірургічно-реанімаційну роботу. Колеги з передової відгукуються про Михайла Ярославовича як про дуже кваліфікованого спеціаліста, завжди врівноваженого і простого в спілкуванні. Лікарі зазначають, що окрім військових, Михайло Стасів як хірург завжди допомагав цивільному населенню. Михайло Стасів помер 1 квітня внаслідок тромбоемболії. Він 20 років працював хірургом в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги. Останні роки був заступником головного лікаря з експертизи тимчасової непрацездатності Тернопільського центру первинної медико-санітарної допомоги. Поховали Михайла Стасіва на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі Тернополя.